В Одеському аеропорту встановили дефібрилятор – прилад, необхідний для надання першої домедичної допомоги у разі зупинки серця. За наявності дефібрилятора, шанси врятувати людину підвищуються приблизно на 80%. Деталі у наступному сюжеті. Виконуйте ці вказівки. В Одеському аеропорту встановили дефібрилятор. Автоматичний медприлад, необхідний для першої долікарської допомоги. Користуватись ним зможе будь-хто, адже він керує діями за допомогою голосових підказок. Як тільки ми приносимо дефібрилятор на місце подій, відкриваємо його і підключаємо електроди к нашому постраждалому, дефібрилятор становиться нашим командиром. Він прекрасно пам'ятає всі протоколи оказання першої доврачебної допомоги. Він сам підкаже нам, як діяти. Він становиться нашим руководителем і допоможе спасти постраждалого в даній ситуації. Зупинка серця, раптова зупинка серця – це все більше і більше проблема для країн Європи, тому що інші захворювання і травми виходять на другий план. І дефібрилятор, його вчасне використання може дати 70-80% виживання при раптовій зупинці серця. Це єдиний інструмент, який допомагає на дошпитальному етапі в такій ситуації. Персонал аеропорту пройшов курс першої медичної допомоги. Більше 100 працівників. И это очень важно, по собственной воле и по собственной инициативе прошли обучение с персональными специалистами, профессиональными тренерами, которые обучали наших работников, которые непосредственно будут сталкиваться с пассажирами, общаться с пассажирами, оказанию первой доврачебной помощи. Это отрадно отметить, потому что это была собственная воля персонала. Цього року в аеропорту Бориспіль за допомогою дефібрилятора вже врятували одне життя. Катерина Банкова, Анастасія Крячко, 7 канал.